очима культури. Дев'ятсот року. Один із кращих українських митців свого часу, Юхим Михайлів, описав у спогаді захопливу історію про таємне коло творців української культури у розтерзаному війною і революцією Києві 19-го року. Після уряду Центральної Ради гетьмана Скоропадського, директорії УНР, Київ захопила тоді реакційна Біла гвардія, яка билася за царя і єдину неділіму Росію. В атмосфері білогвардійського терору, брутальних антиукраїнських переслідувань і антиєврейських погромів багате культурне життя Києва завмерло. А проте, навіть у час, коли сам акт прилюдного вживання української мови міг стати приводом для розстрілу, провідні українські творці не припиняли діяти і творити. Михайлів описує діяльність секретної групи, названої «Малим братством» або «Дев'яткою», оскільки її ядро було свідомо обмежене до 9 вибраних, а розширене коло творило не менш символічну дванадцятку. Натхненниками групи були Георгій Нарбут, засновник необарокової традиції в українській графіці, та основоположник модерного українського театру Лесь Курбас. Крім них, до «Дев'ятки» належали, між іншими, віртуозний поет Павло Тичина, пророк українського футуризму Михайло Семенко, композитор Пилип Козицький, поет-ерудит Микола Зеров та й сам Михайлів, витончений маляр-символіст. «Мале братство» було створене на взір поширених у тому часі містичних гуртків. Воно мало систему секретних символів, перстенів і кодів, не лише для збереження тайни у колі втаємничених, але і для надання діяльності ритуального виміру. Бо хоча правила дев'ятки були менш строгими, ніж це було в гуртках окультистів, члени кола таки підкреслювали ідеалістичний характер групи, дотримуючись, між іншими, магічних ритуалів, створених Курбасом і Нарбутом заради об'єднання членів у самовідданій службі мистецтву загалом, а меті відродження української культури, зокрема. Зрештою, провідні члени дев'ятки були віддавна зацікавлені містичними аспектами мистецтва. Нарбут був у минулому членом символістичного руху «Мир іскусства», і його творчість органічно виростала з символізму, який сприймав матеріальні, нібито дійсні речі, тільки як ефемерні символи невидимих узорів духовної енергії, яка формує світ. А Курбас іще в час студії у Відні захопився містичними теоріями Рудольфа Штайнера і упродовж 10-х років пропагував конечність повернення театру до джерел релігійного ритуалу. Та й навіть снував плани створення театрального монастиря. І він перший в Україні створив у своєму молодому театрі символістичні вистави. Та й сам автор спогадів Юхим Михайлів, бувши провідним символістом в українському малярстві, у своїй творчості неодмінно утілював езотеричні ідеали. У контексті секретних зустрічей дев'ятки він створив енігматичну картину «Музика ночі», в якій композиція зір на нічному небі передає враження наче музичної ораторії Всесвіту, містичної музики сфер. Зрештою, музика, а точніше – властиве символізмові намагання досягти синтетичного поєднання різного типу мистецтв було постійною рисою творчої манери Михайлова, який нерідко компонував цілі цикли картин на основі музичних структур. Приміром, створений 16-го року триптих «Соната України», в якому мрійливо-медитативна картина «Старий цвинтар» становить музичне ададжіо, композиція «Зруйнований спокій» бринить дещо моторошними звуками алегро, а візія «Блукаючий дух» завершує сонату містерійним музичним скерцем. В ідеалістичному прагненні до синтезу мистецтв, а зокрема малярства, музики і поезії, творчість Михайлова споріднена з мистецтвом провідних символістів,
а особливо литовця Миколаюса Константіноса Чурлоніса. Проте, на відміну від Чурлоніса, який послідовно шукав універсальної мови символів, не прив'язаних до конкретної національної традиції, Юхим Михайлюк органічно вкорінений у чорнозем українського мистецтва. Чи не всі його картини глибоко поєднані не лише з очевидними символами рідної національної традиції, а й зі структурами українських орнаментів, які Михайлів із захопленням досліджував. Народжений на побережжі Чорного моря, на Херсонщині, навіть під час навчання у Росії Михайлів ніколи не втрачав контакту з батьківщиною. Бувши, між іншими, провідником українського земляцтва у Москві. Після революції він повертається в Україну, до Києва, де роками невтомно працює не лише як маляр, але й провідний діяч культури, між іншими, голова музичного товариства імені Леонтовича. Він викладає в мистецьких училищах, виховуючи нове покоління митців, а то й фотографів. І попри те, що час до часу він підкоряється тискові більшовіцької влади і малює соцреалістичні полотна, Михайлів в основному залишається символістом, віртуозним майстром алегорії, містичної загадковості та атмосфери медитативності і тайни. Совєтські політруки не раз заборонами знімають його картини з виставок, такі як «За завісою життя» і «Закуте мистецтво», в яких вони вбачають алегоричну критику брутальних нових порядків. І Михайлів не зміг уникнути кари за нонконформізм. 34-го року, у час сталінського терору, митця арештують і засилають на північ Росії, де рік опісля він умирає. Його твори опиняються під забороною. І тільки завдяки самовідданій опіці дружини Ганни кращі картини Юхима Михайлєва збереглися до наших днів. У час війни Ганні вдається вивезти багато картин до таборів DP у Німеччині, а відтак до Америки. Останніми роками творчість Михайлєва поволі стає відомішою його землякам в Україні. Але ще далеко до того, щоб українське суспільство усвідомило цю творчість як невід'ємну частку своєї культурної спадщини, як аспект свого особистого культурного «я». У міру можливостей сприяємо цьому процесові. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури».